На благодійні аукціони гравці НФК «Ураган» усього виставили 8 лотів. Першими були футболки екс-капітана «Драконів» Романа Колтка та гравця національної збірної України Миколи Микитюка із матчу «Зірок». Згодом до них долучилися інші гравці команди. Артем Фаренюк розповідає, на аукціон віддав пам'ятну футболку з футзального «Євро», де він у складі збірної став півфіналістом, а також клубну футболку з минулого сезону. Ми вирішили підтримати Збройні Сили України. В першу чергу це Сумську область, прикордонників та допомогти сумчанам. Так не згадаю, хто запропонував. Якби, напевно, це те, що я згадую, це наш капітан Роман Колток, який, на жаль, вже не в команді. Здається, він запропонував. Деякі гравці підтримали цю ініціативу. Найдорожчий серед усіх лотів – м'яч з автографами цьогорічних чемпіонів. За нього «Дракони» вторгували 15 тисяч гривень. Цей лот купив українець, який зараз живе в США, розповідає віце-президент НФК «Ураган» Денис Рудницький. Так само одним з класних лотів у нас була чемпіонська медаль, яка так само зайшла досить, скажімо, активно, та, і за неї виручили близько 6 тисяч гривень, але переможець цього лоту відмовився забирати, тому вона у нас знаходиться в фаншопі. Кожен вболівальник може просто прийти, подивитись, долучитись, так би мовити, до історії. Усі благодійні аукціони проводили у соцмережах на офіційних сторінках клубу. За словами Дениса Рудницького, зазвичай медалі та футболки купували колекціонери та вболівальники команди. За увесь час «Драконам» вдалося вторгувати 48 тисяч 600 гривень. Усі гроші вони вже перерахували на рахунки благодійних організацій. Це вже був на розгляд переможців наших аукціонів. Тобто, хто виграв, той сам обрав благодійний рахунок чи організацію, куди спрямовував кошти. Ми все це висвітлювали в своїх соціальних мережах. І ми ще раз дякуємо кожному вболівальнику, хто долучався активно впродовж всього цього періоду до того, щоб наш аукціон, так би мовити, розростався. Також Денис Рудницький каже, на цьому зупинятися не планують. І з початком нового сезону проведуть іще декілька благодійних аукціонів задля підтримки армії. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.